Мої вітання в ефірі Суспільного та Українського радіо «Алтава» програма «Тема дня». Третій день поспіль у Полтаві страйкують приватні перевізники. На маршрутах курсують тільки комунальні тролейбуси і приміські автобуси. Люди змушені добиратися до роботи і на навчання або пішки, або тролейбусами, які переповнені. Причина – перевізники вимагають підняти тариф на проїзд у громадському транспорті до 6 гривень, а міська влада вважає, що тариф не обґрунтований. На своїй сторінці у Фейсбук секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота закликав перевізників сьогодні зустрітися з ним о 15-й годині для відкритого діалогу. Перевізники мали б продемонструвати усі складові тарифи і довести його обґрунтованість. Тож, чи будемо завтра добиратися до роботи в звичному режимі, чи знову йтимемо пішки – дізнаємося сьогодні. Гості студії – Олександр Шамота, секретар Полтавської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Михайло Костов, керівник товариства «Євробус Полтава». Добрий вечір. І Оксана Андрієвська, приватна перевізниця. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Олександре Сергійовичу, чи відбулася сьогодні зустріч із перевізниками і громадою? Ну, перш за все, я хотів би вибачитись перед полтавцями за дії перевізників, які, крім як шантажем і тероризмом, мабуть, неможливо назвати. Вони взяли в заложники все місто і зараз вимагають підвищення вартості проїзду. Сьогодні це вже 6 гривень, завтра це буде восени 8 гривень, потім 10. Ну, вибачаю, тому я обов'язково вам нададу слово. Тому хотів би вибачитись перед полтавцями. Я впевнений в тому, що ми разом з вами доведемо цим шантажерам, які намагаються викрутити руки всьому місту, що цього робити не потрібно. І сьогодні я спеціально вийшов з публічною дискусією до перевізників, запросив їх вчора до публічної дискусії щодо вартості проїзду. Якщо б сьогодні вони це зробили, довели полтавцям, громадськості, активістам, що ті розрахунки, які вони подали до міської ради, вони справжні, вони реальні, вони обґрунтовані, то я впевнений в тому, щоб громада з розумінням поставилась до цього. Замість цього вони продовжили шантаж і ігнорування перевезень. Замість цього вони абсолютно наплювали на громадськість, яка прийшла сьогодні до зали міської ради і готова була з ними дискутувати. Замість цього вони продовжують сидіти вдома і продовжують викручувати руки місту. Я впевнений в тому, що цей шантаж не пройде. Тому ви прийшли сьогодні на ефір, а не прийшли на публічну дискусію. Тому що на ефірі набагато легше дискутувати, ніж на публічній дискусії. Олександре Сергійовичу, давайте дамо слово. Я хотіла б запитати. Зрозуміли, що на зустріч перевізники не прийшли, але ми знаємо таку інформацію, що 90% перевізників ще в суботу розірвали договори з міською радою. Про це повідомив керівник громадської організації Асоціації перевізників Полтави Юрій Лупаєнко. Що далі? Як будете виходити із ситуації? Які шляхи вирішення проблеми ви бачите? Я ж говорю ще раз. Це звичайний простий шантаж. Ми вам віддаємо договори, ми не будемо нічого возити, нікого возити. Вони подали, так, дійсно, вони подали заявки про розірвання договорів. Але я сьогодні розмовляв з деякими містами України і розмовляв з деякими перевізниками більш дрібними, які готові, в принципі, їх влаштовує той тариф, який є. Далі возити. Єдина проблема в тому, що є погрози щодо там фізичної розправи або фізичного знищення майна. Саме тому вони поки що вагаються в своїх планах плюнути на всіх цих шантажерів і почати возити полтавців. У студії сьогодні і керівник товариства «Євробус Полтава» Михайло Костов, і приватна перевізниця Оксана Андрієвська. Запитання до вас. У грудні цього року також відбувся подібний страйк. Ви тоді знайшли… Давайте почнемо спочатку. 8 місяців тому назад Олександр Сергійович прийшов до влади і став секретарем міської ради. З того моменту, з самого моменту пішли розмови про підняття тарифу до 5 гривень та того тарифу, який він був економічно обоснований і прийнятий. Через суд Олександр Сергійович з Сергієм Капліним прийняли рішення, що цей тариф не є прийнятий в законний спосіб, так якби, і не пройшов регуляторний акт. Ту саму ж позицію Сергій Каплін видвинув в Києві і теж попитався це питання зробити, де він програв суд в відлічі від Полтави. Києву. В якому тариф на сьогоднішній день 8 гривень. Я не знаю, що там в Києві, давайте тепер ще доведемо одне питання. Полтава – це Полтава, а ми розмовляємо про те, що є практика. Ну, Полтава, давайте не будемо брати до Полтаву. Якщо ви хотіли щось вирішити, Олександр Сергійович, у вас було 8 місяців вашої діяльності. Скажіть, будь ласка, що ви за 8 місяців зробили
Ми в грудні з вами знайшли діалог. Ми збирали круглі столи. Ми з вами домовились. Ми вам здали розрахунки. Ви їх вивчили. Прийшли антимонопольний комітет. Пройшли громадські слухання. Но ви своєю підписю не дали і завернули рішення на депутатської комісії. Щоб та її... Да, те саме було, ви тільки розмовляли та на депутатській комісії і казали, що крайні і другі, а не я тільки. Пояснюю. Ні, значить, давайте я закінчу, давайте можна? Давайте закінчу, та я поясню, яким чином я за. А ви прокоментуєте. Якщо у вас є якісь питання і хотіли з нами обсудити ще питання після вже того, як ви не підняли тариф на 5 гривень, а на 6, ніхто о 6 гривнах і не розмовляє на сьогоднішній день. Якщо ви вже так починаєте, давайте не будемо обманувати, вводити в оману нашу громаду. Якщо ви хотіли зустрітися з перевізниками і вирішити питання, у вас була субота, неділя, ні, ви дотягнули до 3 часов дня, по Фейсбуці об'явили, що ви хочете з кимось зустрітися. Ну, вибачте, будь ласка, беріть Фейсбук і читайте. Я Фейсбук не читаю. Так, і щоб постійно следити, що ви там пишете, кому ви там запрошуєте на засідання якісь. Ну, що це таке? Ви... Взагалі, в мене таке складається враження, що вам подобається, що в місті багато проблем, і ця ситуація складна, вам дає тільки привод для піару. Давайте, в цьому місті. Ну що це таке? Прокоментуйте. Якщо ви хочете, то робіть. Я хотів би прокоментувати стосовно того, що Шимота щось блокує. Я нагадаю, що 25 січня ваш регуляторний акт, який стосується цього питання, зайшов до мене за підписом профільного заступника. 25 січня він був розписаний на депутатську комісію. І, як то вимагає норми регламенту, через 5 днів, 30 січня, він був винесений на засідання депутатської комісії. Ви не зібрали депутатську комісію, кворум убрали, щоб не було, не можна було прийняти це питання. Значить, ви кворум зняли, щоб не було кворуму. І депутатська комісія не застоялася. А наступну депутатську комісію ви завернули. Пане своєю Михайло, підписю на додатковий розгляд цього питання. Ви ж просили мене бути толерантним. А я толерантний вас до вас. Я толерантний буду до вас 8 місяців. Ви перебуваєте. Я 8 місяців буду до вас толерантним. Ви перебуваєте. Послухаємо. Так, будь ласка, говоріть. І всі перевізники були у вас толерантні. Дякую. Я мала з вами дякую, розмову. Я вас почув. Почуйте мене тепер, будь ласка. Почую. Відповідно, 30 січня мала відбутися депутатська комісія, на яку, в тому числі, з'явився представник від Соціал-демократичної партії. Проте представники від БПП, Батьківщини і Совісті України не з'явились. І, відповідно, кворуму на цій депутатській комісії для прийняття рішення не було. Тому говорити, що Шамота щось блокує. Я хто завернув на друге депутатське через неділю? На через неділю через було ще одна. Пане Михайло, і ви завернули. Ви заявили на першій комісії якщо ви хочете влаштовувати те, як інколи водії себе ведуть з пасажирами тут в ефірі, то ви 100% відповідаєте за те, що відбувається зараз з перевезеннями. Тому що ви зараз ведете себе як водій, який грубить звичайного пасажира. Олександр Сергійович, вашу позицію в п'ятницю ще Нікіпєлов, заступник. Такого ви звернули, що він вийшов до трибуни і спростував ваші слова, звинувативши ваші в тому, що ви говорите неправду. Той же ваш перший заступник чи заступник по транспорту і ЖКХ, пан Чепурко Олексій Григорович, теж відкрито заявив про те, що саме ви блокуєте, саме ви шантажуєте дзвінками в Київ, із Києву, Олександр Сергійович. Ну, про це говорили люди в сесійній залі. Ми з вами досягли. Ні. Ми з вами досягли. Олександр Сергійович, в лютому місяці, що ми чекаємо президентських виборів. Шановні друзі, але про це в прямому ефірі в п'ятницю. Давайте говорити мовою закону. Ні, давайте мовою закону. Мова закону говорить про те, ви говорите зараз, що я блокую. Да. Ще раз. Це не ми говоримо. Пані Андрієвська, я апелюю. Зараз кожен може відкрити закон України про місцеве самоврядування. Дослухайте. Ви це казали вже на депутатській комісії. Так я людям говорю зараз, що кожен зараз може відкрити закон України про місцеве самоврядування, в якому є стаття 53, в якій чітко сказано, що в порядок денний засідання виконавчого комітету формує міський голова, а за його відсутності – керуючий справами. Керуючий справами – Віталій Нікіпєлов. Норма закону це чітко говорить. Шамот Олександр жодного відношення до формування порядку денного засідання виконавчого комітету не має. Ви робите неправду. Я говорю правду і апелюю законом. Нікіпєлов може прийти зараз в ефір, але кожен з глядачів може зараз подивитися статтю 53 закону України про місцеве самоврядування і скаже, чи кажу я неправду, чи кажу я правду.
Добре. Пані Оксана, скажіть, будь ласка, так яка ж кінцева сума за проїзд влаштовує перевізників? Це 5, 6, 8 чи 10 гривень? На даному етапі і в п'ятницю, коли я була присутня на комісії, розмова йшла про 5 гривень. Про 5, і 3 про 5 гривень і 3 гривні тролейбус. Угу. Можливо, після прийняття 5 гривень, можливо, почати процедуру і провести її ще раз до 6, але це вже буде восени, а то ще й до Нового року. Угу. Олександр Сергійович, навіщо ви посміхаєтесь? У мене до вас одне єдине питання. Ні, підошість, Олександр Сергійович. А потім буде 6, а восени вже буде 8. Олександр Сергійович, давайте подумаємо, скажіть, будь ласка, на якій основі законній ви на сьогоднішній день датуєте платного пасажира? Кожного пасажира на тролейбусі ви датуєте на 2 гривні. Скажіть, будь ласка, на якій ходить по графіку? Тому що тролейбус ходить до останнього пасажира. Дайте я закінчу. До останнього рейсу. І причому тут дотація на платного пасажира? Причому тут досажди на платну пасажирів? Дітей, пенсіонери не виганяють. Скільки це коштує це нашому налогоплательщику? Правильно, я вам поясню, скільки це коштує. Скажіть, будь ласка. Я вам розкажу, скільки це коштує. Це приблизно кошти зобов'язання держави, які держава нам передала і не компенсує за ті пільги, які вона гарантувала пенсіонерам, інвалідам, атошникам. Ви 8 місяців назад. Це наші зобов'язання, які ми повинні нести перед людьми, які будували зарізку цю країну. Ми нічого не зробили. Я, чесно кажучи, я, ведучи на ефір, хотів би все-таки конструктивної розмови, а не базар, який влаштовують зараз. Ми не можемо одного ображати. Я продовжу програму. На сайті Полтавської міської ради полтавець Андрій Шаповал сьогодні зареєстрував петицію. Станом на 16-ту годину вона набрала 100% голосів, а до розгляду її залишилося 60 днів. Зараз подивимося і послухаємо. Шановна влада міста Полтави, в зв'язку з ситуацією, яка виникла на фоні страйку приватних перевізників, вони вимагають підвищення тарифів на перевезення, а якість залишає бажати кращого. Навіть під час звичайного дощу вони просто протікають. Я пропоную вам відкликати ліцензії перевезення пасажирів, так як вони не виконують умови договору, і підняти питання на сесії міської ради про розвиток комунального транспорту. Ось така думка полтавця, але ми маємо і думки ще полтавців щодо ситуації з транспортним перевезенням. Ми сьогодні побували у центрі Полтави і ось послухаємо, які думки. Сьогодні пішки. Пішки? Да. А вас це влаштовує? Ну, не сильно, чесно кажучи. Ну, а так-то, в принципі, трошки оздоравлюємося. 5 гривень. Ну, типа, я розумію, що треба покривати витрати на гарячі мастильні матеріали, на ці всі штуки. От. Але ну, більше 6-7-8 гривень, я думаю, це буде людям трошки напряжно. 5 гривень, ну, так що можна було. Пішком. 5, по-моєму, це адекватна ціна. Міська влада, я рахую, правильно робить, і будемо ходити пішком. Я взагалі пішком тільки хожу. Ми студенти університету ПНПУ, і ми добираємося дуже тяжко і ну, дуже так, важко нам добиратися. Ми дуже запізнюємося, навіть у нас контрольні є екзамени. П'ятницю не ходили на пару, тому що не було автобусів, зовсім не було. І запізнилися, ну, не пішли на колоквіум. Uh-huh. І зараз ми пішком йдемо з центру до Садова 1, тому що реально нема на чому їхати. На 5 можна, я вважаю, що. Тому що це краще 1 гривню кожен день втратити, ніж так зажати нерви і все таке. Шамота. Може він жорстким требуванням потребував. Не будете їздити? До побачення. Я нових наберу. Я думаю, що на Полтаву знайдуться люди, які... Тобто, дивіться, під Лупаєнком у нього немає стільки машин, щоб він обслуговував всі маршрути. Він набирає в найом машини. Може, та людина, яка не під Лупаєнком стоїть, може, вона сама робила за ці 4 гривні. От. І це. Я сама перевізник, то я так і кажу. Ну, раніше я їздила. Ось такі думки полтавців. Прокоментуйте, будь ласка. Я думаю, з перевізників почнемо так. На сьогоднішній день ми виконали ці бажання нашого мера Олександра Сергійовича. І надали йому повний карт-бланш для вирішення даного питання. Те, що люди хочуть, ми вже відмовились від маршрутів і не наполягаємо на тому, що ми будемо виконувати далі перевезення. Олександр Сергійович далі вирішить питання, я вважаю, правильно. Він домовиться зі своїм шефом, нардепом Сергієм Капліним, і вони будуть перевозити на велосипедах
пасажирів в місті Полтаві. Оксана, ви маєте ще сказати? Я хочу відповісти Олександру Сергійовичу з приводу тролейбусного. Ми були трохи емоційні. Я не вмію так гарно говорити, як у нас пан депутат говорить, але я просто хочу навести приклад. Необґрунтований економічний тариф Олександра Сергійовича, як ви це називаєте, призвив до збитків наш міський бюджет, який я, як перевізник і сплатник податків, наповнюю. Щомісячні дотації комунальному підприємству «Полтава Електротранс» зараз сягають 19 мільйонів. Це за перший квартал. Так. Да. От скажіть, за останні 6 місяців вашої роботи і вартість вашої політичної кампанії коштує місту 100 мільйонів гривень. І це підозріт Олександра Сергійовича. З слів вашого профільного заступника Чоперка Олексія Григоровича, який займається проблемами транспорту і ЖКХ, на якого це покладено, про це було офіційно повідомлено в п'ятницю на комісії, на якій ми всі були. Скажіть мені, будь ласка, це не стосується, плюс до цього ви ще дотуєте комунальне підприємство за перевезення пільгові категорії. Ви дотуєте його на 100 мільйонів гривень за останні 6 місяців тільки за те, що вони працюють в збиток. А це для нашого міста взагалі-то і лікарні, і школи, і дитячі садочки. Хто буде нести за це політичну відповідальність, Олександре Григоровичу? Коли ви останній раз отак просто, чи, господі, вибачте, Олександр Сергійович, це на емоціях. Коли ви останній раз збирали підприємців, от просто ви їх зібрали, підприємців, ви зібрали ту саму громадськість, не тоді, коли в нас щось сталося, а тоді, коли от ви вирішили обговорити. Дякую. Якісь координаційну роботу. Давайте чому ви послухаємо вирішили, відповідь, що саме ваша далі робота влаштовує нас як містян? Давайте, якщо ви готові слухати, я готовий відповідати. Якщо ми перетворимо на балаган, це ну, тоді... Будь ласка, давайте не обманувати населення. Давайте говорити правду. Давайте говорити правду, Олександр Сергійович. Була п'ятниця, про це говорили всі політичні сили. Ви, здається, мені закінчили запитання. Так, будь ласка, давайте послухаємо. Стосовно дотацій. Дякую за запитання. Дуже гарне і змістовне запитання, і я хотів би внести ясність в цьому питанні. Так, дійсно, робота комунального підприємства КП «Полтава Електротранс» коштує міському бюджету десь приблизно 100 мільйонів. 60-65% від цієї суми – це вимоги держави, яка гарантувала перевезення пільгових категорій. І жоден громадянин, ну, можливо, одиниці, я розумію, допускаю це, не може сказати, що з комунального транспорту, тролейбусу або з тих автобусів, які їздять по місту без околиць, викидують пільговиків, як це було з приватними перевізниками, коли навіть їм компенсували перевезення пільгових категорій. Не дають можливість їздити пенсіонерам, або висаджують цих пенсіонерів посеред дороги, як це було з приватними перевізниками. Так, дійсно, сума досить велика. Держава, на жаль, не виконує своїх функцій з 2015 року і не компенсує жодної копійки міському бюджету. Потім друге, стосовно збитків. Якщо ви подивитесь на роботу комунального підприємства тролейбусів, наприклад, в вечірній час, от я інколи йду зі стоянки, коли ставлю автомобіль, о 22.20, 22.40. І 22.20 їде один тролейбус, який везе одного пасажира. Я розумію, що він збитковий, але я також розумію, що цей пасажир платить свої податки, його роботодавець платить податки за те, щоб людина могла о 22.30 вийти на зупинку, подивитися по GPS, де знаходиться тролейбус, який обладнаний GPS-ом, і вийти на зупинку в той момент, коли цей тролейбус приїде на зупинку. Так, дійсно, це збиткові перевезення, але це перевезення, які виконують містяни, і це перевезення, які виконує комунальне підприємство. Натомість приватний перевізник, який тут чекайте, я ж не закінчив, я ж даю вам можливість, не перебуваю вас. Натомість приватний перевізник о 8 годині вечора не може вивезти, тому що він з'їжджає елементарно з маршруту, з'їжджає з... Тому що ви не виконуєте графік елементарних речей. Тому що ви не виконуєте графік. Чекайте, пане Михайле, я прошу вас, давайте ми не будемо перебувати. Тепер стосовно діалогу з підприємцями, які про щойно мені розповідали. Сьогодні о 3-й годині було заплановано і запропоновано підприємцям, в даному випадку вузькопрофільному сектору, перевізникам, зібратися і поговорити. Натомість що вони зробили?
жоден з них не з'явився. Хоча і телефонограми, мені говорять про Фейсбук, можливо, ви Фейсбук і не читаєте, але телефонограми Сергій, сьогодні були направлені на ваші адреси. Розмовляємо тому, вже 8 місяців. 8 місяців. Ми ви можете байки розповідати про те, що дзвонили за адміністрацією президента Трампа, президента Путіна, ще когось. Ви можете тепер мені розказувати, що ви будете, дякую, чекаємо парламентські вибори. Олександр, тепер стосовно, до речі, я хотів би сказати обрахунки. От я взяв сьогодні з собою обрахунок одного приватного підприємства, Люг, наприклад. Вони подавали кількість машин. Так от, чесно кажучи, мене цікавить, як 24 машини можуть обслуговувати, за їх даними, з печатками, з підписами, 60 водіїв. Як? А зарплата цих 60 водіїв закладена на собівартість. Угу. Якщо а навіть, сьогодні повинно якщо, бути водіїв? Вибачте, Олександр Сергійович, на 24 машинах. А, вибачте, будь ласка. Три водія на машину. Три водія на машину? А як ви рахуєте? А вони що, працюють в три зміни? А як ви рахуєте? Чи вони працюють в три зміни? Чи вони цілодобово їздять? Чи які у вас розрахунки? Цілодобово вони їздять? У вас планові розрахунки, я вас питаю. Тому, шановні, давайте не дурити себе і не дурити громадян. Якщо просто перерахувати на 36 водіїв, то вартість проїзду змінюється просто колосально. Там чітко сказано, скільки годин повинен бути водій за рулем. Тролейбусний парк, я вам скажу так, якби 8 місяців тому ми не змінили ситуацію в місті, то тролейбусний парк вже вмер би. Ви вже зробили ситуацію за 8 місяців, що КПШ взагалі немає, не існує. Ну, і ви тепер доводите і тролейбусний парк немає, на цьому тому, що ви платили, платили хабарі колишньому міському голові. А у тролейбусного парку все нормально все буде. Нормально, ми відновили співпрацю з ЄБРР. Да, і закуповуємо зараз 40 нових тролейбусів. І судячи з того, що говорить пан фінансування, ці 40 тролейбусів ми відновили фінансування КП «Полтава Електротранс». І додатково заклали 25. А до цього ви задаваєте питання міському голові. 25 мільйонів, за які будуть закуплені автобуси, які вийдуть на маршрути міста. Олександр Сергійович, ви у владі з 2010 року. Зараз навіщо ви кажете? Питання до Мамая. Ви ж депутат з 2010 року. Ви 8 років вже при владі. 8 років. Що вам заважало? Один із варіантів вирішення проблеми транспорту у Полтаві, ви сказали, це придбання нових тролейбусів. Так? На 40 нових тролейбусів. Ви можете сказати чітко і конкретно, коли вони будуть курсувати Полтавою? Значить, дивіться, я сподіваюся, що найближчим часом сьогодні є вже розуміння, що ми можемо підписувати угоду з ЄБРР. Відповідно, після того, як буде ця угода затверджена, я думаю, що ми на цьому тижні проведемо позачергову сесію з одним єдиним питанням щодо затвердження цієї угоди, для того, щоб Європейський банк реконструкції і розвитку міг розпочати процедуру закупівлі, тобто тендерну процедуру закупівлі цих тролейбусів. І відповідно, буде залежати від того, по-перше, хто виграє, тому що в залежності від того, хто виграє цей тендер, чи це буде МАЗ, чи це буде ЛАЗ, чи це буде Електрон, чи це буде якийсь інший виробник тролейбусів, відповідності від можливості його потужності, будемо розуміти, наскільки швидко він зможе поставити ці тролейбуси. Зрозуміло, ми будемо просити робити все для того, щоб цього року давайте ми отримали найбільшу року, частину. Я сподіваюся, що ми там 10, 15, 20 тролейбусів цього року отримали. А плануєте взагалі мати власний автопарк? Звичайно, я говорив про це, і ми з депутатами на останній сесії, на передостанній сесії в лютому, ми заклали 25 мільйонів, це, до речі, вперше, там, мабуть, з 2008 чи 2009 року, на закупівлю нових автобусів, які підуть на КП «Електротранс», які будуть обслуговувати маршрути міста. Їх потрібно не тільки закласти, а ще й видати, купити цю техніку і для обслуговування. Маршрут, і скажіть, будь ласка, звідки обійдеться місту і кожному громадянину вартість цих послуг, які ви заложите і купите ці нові тролейбуси? По чому буде проїзд, заложений в договорі з ЄБРР? Проїзд буде по тій ціні, яка буде встановлена і, скажіть, в відповідності до закону на сьогоднішній момент. День тариф, просчитаний тролейбусним парком КП «Полтава Транс» 4 гривні тролейбус. А курсує він по 2 гривні. Скажіть, будь ласка, що так виходить? У мене чому запитання до тролейбус громадян. Вас влаштовує 2 гривні за проїзд? Так, а чому? Я думаю, що я повинен платити. Чому ви ці кошти не можна направити на лікарні, дітям? 2 гривні, безплатний... тим більше, я думаю, ви зекономите коштів. Да, я розумію, що перевізники зацікавлені в тому, щоб зараз підняти до 8 гривень. Ми не зацікавлені. Ми взагалі це вже бачимо. Ви маніпулюєте 2 гривнями за то, як я маніпулюю? Ви взимку вийшли і вимагали 8 гривень. Було діло? Вимагали. Я з табличками, хто стояв? 8 гривень. Скажіть, будь ласка, чому місто, наше місто, Кременчук,
має тариф на тролейбус 6 гривень. 2 гривні на тролейбус. Давайте поїдемо в Кременчук і виїдьте, будь ласка, подивіться. Тролейбус в Полтаві і в Кременчузі стоїть 2 гривні. 6 гривень маршрутка і 2 гривні тут. Але там зовсім інші, подивіться, яке там обслуговування. До речі, з новими тролейбусами. З новими тролейбусами. Так ви подивіться на їхні зупинки. Хто вам заважав зробити? А що чекати нам всім? Ви 10 місяців працюєте. Ви зробили хоч одну зупинку за свої 8 місяців конденсу? Хоч одну лінію виділяти смугу зробили? Ви нічого не зробили. Але ви задоволені за лікарні дитячі. Нічого не зробили. Добре. Керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев нам телефоном розповів, що через навантаження полтавські тролейбуси виходять з ладу, а кондуктори втрачають свідомість. Також він прокоментував, чи в повному обсязі виходили у ці дні, коли маршрутки і водії страйкували і не виходили на маршрут. Чи виходили вони в ці дні на маршрути тролейбуси взагалі і в якому обсязі? Зараз слухаємо. План, згідно якого ми спланували, вони виїхали, але у зв'язку з тим, що поломки трапляються, але у даному випадку поломок, звичайно, було більше. Більше через те, що вони пов'язані з підвісками, через перенавантаження, були пов'язані з дверима. Тільки сьогодні дві двері зранку виламали. І той, який зробили 119, знову заїхав через пневмосистему. Тому що працюють машини у перенавантаженому режимі. І, звичайно, це відображається. Чим більше днів ми будемо працювати у такому режимі, тим гірше. У нас із 140 чоловік, які повинні працювати на сьогоднішній день, водіїв тільки 113. І кондукторів аналогічно. Ми могли, звичайно, в суботу трішки збільшити, але якби про це знали зранку. Тому що наряд складається до 12 години. У неділю не було сенсу, тому що вихідний день. Якби ми дали їх більше машин у неділю, то ми дали б їх менше у понеділок. 48 виїхало сьогодні зранку. У середньому 47-48. У вихідні дні менше. Ось таким чином виходили з ситуації і в Полтава Електроавтотранс. Може, хтось хоче прокоментувати про стан наших тролейбусів, бачите, які я ви... Я хочу прокоментувати з тої ж самої статті в Фейсбуці і на Полтавщині. Директор Полтава Електроавтотранс повідомив полтавчан, що навіть якщо місто отримає 40 нових тролейбусів, всі вони... Найбільшим, що вони зможуть випустити в місто, це 55 одиниць. Зараз вони випускають від 48 до 53. 48. А старі чи 48, 48, а старі тролейбуси вони будуть списувати. Олександре Сергійовичу, ми тільки що говорили про місто Кременчуг. А я згодна, тролейбуси 2 гривні. Михайло помилився. Тролейбуси 2 гривні. Маршрутки 6, маршрутне таксі. Можливо, ви... Як міський, от у нас два міста в Полтавській області. Є місто ще Комсомольськ. Ми говоримо зараз про Кременчуг. У нас два міста в Полтавській області. Чому у нас така різниця? В обслуговуванні, в тих самих громадських зупинках. Олександре Сергійовичу, подивіться, які в них сучасні громадські зупинки. У них нові тролейбуси, але ж в них є і маршрутні. Вони не забивають часного перевізника. Кожен містянин може вибирати між 6 гривнями чи 2 гривнями. Можливо, я вам хотіла б запропонувати, от ви дуже часто ходите пішки, дуже часто, навіть на Київ, Кременчуг недалеко. Сходіть, будь ласка, я вас дуже прошу, подивіться, як люди там займаються транспортною проблемою. Я вже декілька років підряд говорю, і вам особисто про це говорила, що місту потрібна транспортна реформа, вона їй потрібна. І до тих пір, поки ви будете використовувати ситуацію з транспортом в місті, це не перевізники шантажують, розумієте, Олександре Сергійовичу, це ви, саме ви, шантажуєте, да, місцями, будь ласка, і про зупинки. Так от, хлопці, ви почніть з того, щоб приведіть до ладу свої автобуси, щоб вдати, щоб сидіння можна було сісти, щоб поле провалювалося. А ви говорите про Кременчук. Це ваші автобуси. Асан Сергійович, ви хочете якість за безцінок, такого не буває. Я хочу нормальне відношення до людей, до тримання графіку і якість. Ви бачите, скільки коштує товар, ви купляєте або не купляєте? Так що давайте не будемо розмовляти про те, що ефіру, є. І на завершення ефіру мені б хотілося б ще дати фрагмент скріну із соціальних мереж. У соціальних мережах цими днями полтавці обговорюють активно питання відмови перевозити людей перевізниками. Ось одна із думок. В ній Ірина Бак сказала конкретні вимоги до перевізників. Зараз подивимося і послухаємо.
До того часу, поки перевізники не приведуть свої маршрутки до європейських стандартів, не приберуть з маршрутів водіїв-хамів, не встановлять у транспортних засобах касові апарати, які дадуть можливість відслідковувати пасажирські потоки, про ніяке підвищення тарифів не може бути й мови. Окрім цього, відповідним службам міськвиконкому взяти під суворий контроль графіки пересування транспорту по маршрутах, що дасть можливість уникнути створення аварійних ситуацій, особливо на зупинках. Врахувати те, що у Полтаві зупинки пасажирського транспорту розміщені через кожні 500 метрів, а оплата проїзду однакова, що за одну зупинку, що з Левади до автовокзалу. Такого не може бути. Національній поліції постійно відслідковувати технічний стан маршруток, непридатні транспортні засоби для перевезень пасажирів відправляти на штрафні майданчики. При виконанні всіх цих вимог і можна підняти тариф до 6 гривень. Ось такі конкретні зауваження. Хотілося, щоб ви, перевізники, таки почули їх, дослухались. Ми дуже хочемо цього виконувати, але для цього потрібно мати економічний рівень європейський, а не наш український, і не мати зобожіння. Тоді... А мати... Почніть хоча б прості речі. Хай водії не смалять в салоні, не включають шансон і нормально відносять. Для цього нормальних водіїв треба дати їм зарплату. Ви дали яку зарплату для власному парку? Вибачте, 10-11 тисяч? Для цього не потрібно додаткових коштів. А де ви такі кошти? Ви додаткуєте. Ви додатково кожен місяць даєте кошти тарифного парку на зарплату. Звісно. А де ми возимо кошти на зарплату? На зарплату 6-7 тисяч. Звісно, де їх взяти нормальних водіїв? Олександр Сергійович, ви отримуєте зарплату 35 тисяч. І ви хочете розмовляти про 6-7 тисяч? Приходьте нас і працюйте. Останнє запитання на сьогодні. У мене останнє запитання на сьогодні. Отже, нам завтра, полтавцям, як добиратися додому? Знову пішки чи їхати? І коли буде транспорт? Перевізники повинні виїхати на маршрути і працювати. Остан Сергійович, і в законному руслі вирішувати 8 місяців. Ви досі не тобто прийняли такого рішення. Ви продовжуєте шантаж міста. Ви взяли в заручники ваших політичних амбіцій і політичних заяв. Ви не хочете вирішувати деяких питань. Не береться відповідальність. За транспортні проблеми міста. Ви не перевізники, а саме ви винні в цьому. Ні, Олександр Сергійович, ви проігнорували нас. Ви нас ігноруєте на протягом останніх 8 місяців. І не хочете вирішувати питання міста. Ви проігнорували сьогоднішню зустріч, на якій ви мали можливість довести проблеми в місті і вирішувати свої проблеми і піднімати свій рейтинг. Ви думаєте, що піднімете рейтинг на транспорті, на людях, які не можуть добратися до роботи, в школу, в лікарню добратися? Себе ведуть водії. Ні, просто не можна розмовляти з людиною, яка просто відрішує себе проблем по місту. Коли буде транспорт в місті? Я сподіваюся, найближчим часом. Найближчим часом. Це через тиждень-два? Ні, через я три думаю, дні. Що на цьому тижні все нормалізується, всі заспокоїться. Всі поїдуть і все буде нормально. Добре. Дякую за розмову. Про ситуацію із транспортним перевезенням у Полтаві, пропозицію міської влади і перевізників говорили з Олександром Шамотою, секретарем Полтавської міської ради, Михайлом Костовим, керівником товариства Євробус Полтава, і Оксаною Андрієвською, приватною перевізницею. Нагадаю, ви дивилися нас на Суспільному та слухали в ефірі Українського радіо Полтава. Для вас працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Дякую за увагу. Побачимося.